За допомогою загадок та яскравих ілюстрацій відкриває навколишній світ для дітей рівненський письменник Микола Кащук. За 68 років свого життя написав уже 20 дитячих книг та 12 книг гумору та сатири. Згадує, писати почав ще у юні роки для газет. Лише згодом, набувши досвіду, почав друкувати власні книги. Агроном за професією, письменник за покликанням душі обожнює писати про рослин та тварин. Аби діти замислювались над збереженням природи, Микола Кащук знайомить їх зі світом тварин, занесених до Червоної книги. Книги Миколи Кащука можна знайти у будь-якому книжковому магазині Рівного. Вартість їх не перевищує 30 гривень. Письменник зізнається, видавати за власний кошт книги досить складно, тому сподівається, що держава у найближчому майбутньому знову допомагатиме українським письменникам. Лідія Снарська, Іван Комар. У ритмі подій.